У межах президентської програми Володимира Зеленського «Велике будівництво» ремонтують автошлях М-23 – Берегово-Виноградів – Велика Копання. Про це повідомляє голова Закарпатської ОДА Анатолій Полусков. За словами очільника області, тривають роботи з відновлення під'їзду до КПП «Вилок». Оновлений він допоможе розвантажити пункт пропуску на українсько-угорському кордоні у місті Чоп. Маршрут протяжністю майже 50 кілометрів має міжнародне значення, оскільки веде до Румунії та Угорщини і з'єднує транспортні потоки між трьома країнами. Прикордонну інфраструктуру відновлюють завдяки реалізації амбітного плану глави держави, зауважує Анатолій Полосков. Наразі на частині шляху вже завершили основні етапи. Зокрема, відфрезерували зношене дорожнє полотно, влаштували шар суміші для вирівнювання профілю. На кількох ділянках траси М-23 дорожники встановлять шар основи. У службі автомобільних доріг у Закарпатській області повідомляють, що попереду влаштування вирівнюючого шару крупнозернистого асфальту та фінішного шару щебенево-мастикового асфальтобетону.